Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про звернення фермерів Дніпропетровської області до президента України. В гостях нашої студії – голова Асоціації фермерів Новомосковського району Олександр Суліма, голова Конгресу фермерів Дніпропетровської області Анатолій Гайворонський, голова Асоціації фермерів Дніпропетровського району Олександр Лапа. Вітаю вас. Добрий день. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, в чому ж суть звернення і що стало саме його причиною? Розумієте, зараз склалась така ситуація, що дійсно в аграрії недостатньо працівників. Працівників, професіоналів, які би могли займатися вирощуванням цих господарських культур. Чому така ситуація? Тому що не можемо ми всіх забронювати спеціалістів, які працюють на землі. А чому не можемо? Та тому що закон про бронювання, він виділив декілька категорій, коли аграрії можуть забронювати своїх працівників. Це якщо у вас не менше 500 гектар землі, одна. Якщо у вас не менше 20 зареєстрованих працівників, і ще можна забронювати по мобільному завданню, якщо з вами заключено мобільне завдання. Тобто, про що це говорить? Це говорить, що захистили тільки таких от крупний великий бізнес. Тому що 20 працівників зареєстрованих можуть працювати в агрохолдинги, які обробляють 10 тисяч гектар землі. Тобто малі фермерські господарства? Да, а малі фермерські господарства їх просто забули, і вони нікому не потрібні. Таким чином, вони не підпадають під категорію бронювання, тому що із ними мобільного завдання можуть заключити, можуть не заключити, тому що там теж якась квота в них, і вони не з усіма заключають. І ми запропонували, і що таке мобільне завдання, давайте з цього почнемо. Мобільне завдання – це ви підписуєте договір, що ви там в случаї понадобності для ЗСУ 10% врожаю продаєте державі. В прошлому році заключили, рік пройшов, ніхто нічого нікому, ніхто не скупляв цей урожай, ніхто нічому не дав. Ми запропонували просту таку, таку пропозицію, яка би вирішила проблему, як малих, так і середніх, так і великих господарств. Кожна людина зараз, коли війна в державі, вона повинна приймати участь у цій війні. Якщо ми не воюємо, то ми повинні допомагати військовим. Кожний громадянин України. Це діло честі кожної людини. Що ми можемо зробити? Ми запропонували, що із кожного обробленого гектара землі, яке є фермерське господарство, що обробляє, платить по 400 гривень. Це можуть заплатити і малі по 400, і великі по 400. І це покаже, які агропідприємства працюючі, а які просто на папері. І не треба буде їх там моніторити, контролювати. Ми заплатили, подали, допустимо, список людей, які вирощували урожай, не сьогоднішнім числом, а там 2 місяці чи місяць назад, що були зареєстровані фермерські господарства. І нам воєнкомат повинен їх зареєструвати. А що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, що люди, в основному воєнкомати бігають по селах. Я не знаю, тут по городі заїдеш по ресторанах, куча людей, розумієте? Кругом одні машини, кругом одні хлопці. Вечором в ресторані міста немає. А по селах люди йдуть на роботу, їм зразу всім повістки вручають. І тоді бігає по воєнкомату, говори, понімаєш. Потім говорять на воєнкомі, що вони сякі-такі. Та тому, що ви ж самі зробили такий закон, який, щоб займались рішалом тут на містах. Пане Анатолію, на ваш погляд, от ви говорите, хто працюючий, а хто просто на папері. На ваш погляд, яка це кількість співвідношення? Я не можу сказати, скільки таких господарств зареєстрованих просто як фікція. Чому? Ми просто говоримо це, тому що ми розуміємо, що якщо в нас купляють за налічні гроші продукцію, так як у прошлому році було, тобто схематоз не помінявся. То, що гетьман це там говорить, що там ми всі, невзяточники, ми там, працюємо, але ж ми бачимо, як вони працюємо. Коли є готівка, такі документи, які підлажують для того, щоб цю готівку, легалізувати. Розумієте чи ні? Таким чином схеми є, вони працюючі і, на наш погляд, це ж якраз влада їх організувала, тому що прості люди його цього не зроблять. Розумієте? Давайте до суті звернення, що в листі, про що йдеться, будь ласка, процитуйте.
Значить, ми значить, у зв'язку з великими кадровими проблемами, я вам просто зачитаю, так, щоб це було ясно. У зв'язку з великими кадровими проблемами в аграрному секторі, які склалися на сьогоднішній день, фермери Дніпропетровщини, середнього та малого бізнесу звертаються до вас з пропозицією внести зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 76 від 27.01.23 року про мобілізацію, яка має наступні недоліки. Ми просто вказали на недоліки. По-перше, мобільне завдання ніякої допомоги ЗСУ не приносить. Воно залишається чисто на папері. Ну що воно дає? Нічого не дає. Значить, дає можливість бронювати співробітників тільки великим сільськогосподарським товаровиробникам. Третє, унеможливлює бронювання середньому та малому бізнесу. Ми не можемо забронювати людей, розумієте? Створює корупцію у військкоматах та державних структурах, тому що ж, ну, все рівно ж люди будуть йти і питати, і просити воєнкома, щоб не забирали того останнього працівника. Ну це тут, ну так життя склалося, розумієте чи ні? Тому ми запропонували всім товаровиробникам, які працюють на землі, для того, щоб показати, що це працюючі підприємства, замість мобілізаційного завдання, яке є основою бронювання працівників для сільськогосподарських підприємств, з кожного гектара обробленої землі заплатити на цільовий рахунок на допомогу ЗСУ по 400 гривень з одного обробленого гектара за один рік користування землею. Ну, давайте так, от у Дніпропетровській області в нас десь більше 2,5 мільйонів гектар обробленої землі. Помножте на 400 і побачите, вже мільярд гривень. Оце вам і допомога ЗСУ, і ті, значить, дрони, і все остальне. Після сплати бюджет коштів фермерське чи велике агропідприємство має подати до військкомату список працівників, які прийняті на роботу не пізніше 30 календарних днів до моменту сплати коштів, а військкомат повинен їх забронювати. Що це дасть? Це фінансова допомога ЗСУ, це підтвердить, що сільгосппідприємства працюючі, не тільки на папері, там, розумієте, через які там ПДВ, НДС відмивають і тому подобне. Зменшить корупційні ризики в державних структурах і дасть змогу впевнено працювати з сільськогосподарським підприємством. Тобто ми можемо сівоборот спланувати, ми можемо там якусь техніку в кредит взяти, ми знаємо, що ми кредити віддамо. От для нас що саме важливо, розумієте чи ні? А так, якщо ми наберемось кредитів, завтра прийдуть, заберуть працівників, і що далі ми будемо робити? Ну це не тільки для, це і для малих, там, і для середніх підприємств, воно все якби так, абсолютно важливо. А так, якщо ми заплатили кошти, по-перше, це зразу все стане легально, всі будуть розуміти, що ці підприємства працюючі, і зразу ж допомога ЗСУ на їхній спецрахунок попаде, де вони не волонтерам, не наліво, не направо, не тим, не другим, понімаєш, а прямо на відкритий рахунок на ЗСУ, спеціалізований рахунок, розумієте? Де ви можете брати кошти і купляти, значить, ті необхідні речі, які потрібні ЗСУ. А представте, скільки по Україні такої землі. Розумієте? Ну чомусь це невигідно їм робити. Лучше ж просто забронювати і сидіти там в кулуарах. Ну чому так не зробили? Це було б справедливо по відношенню абсолютно до всіх аграрних товаровиробників. Давайте от що ми передамо захотіли? Слово пану Олександру. Зазначте, будь ласка, коли ви відправили цього листа, чи отримав його президент, яка процедура далі? Цей лист відправляв голова асоціації Анатолій Іванович, це так, було на тій неділі. Але ж це ваш колективний так, лист, так? Це, да, ми спільно приймали рішення, ми були одні із ініціаторів цієї думки. Суть чому? От є конкретно наше господарство взяти. Це невелике господарство. Невелике господарство. Ну ми овочівники. Ми овочами займаємося. Ну так склалася ситуація. Херсон відпав. Нікопольщина, де одні з гегемонів були вирощування овочевої продукції, немає. Одеса немає. Миколаїв в зв'язку з водою. Дуже критична ситуація з овочами буде в регіоні. От і в нашому час в Україні практично Дніпропетровщина, Вінниччина стали одні із гегемонами виробництва овочевої продукції. От якщо конкретно нас взяти, господарство невелике, 160 гектар землі всього. Що ви вирощуєте? У нас, ну, так званий борщовий набор. Ага. У нас 4 культури під овочами. Воду ми беремо із свердловин. Так суть в чому? От розумієте, на сьогоднішній день по нових технологіях вже таку техніку придбали, що
ну, цю людину вона за день не вивчиться. Тим паче овоча, той же самий агроном, воно годами вирощується, ну, підніматися по щаблях, ну, щоб отточити технологію вирощування, як агроном. Та той же самий і поливач, вона все на крапельному зрошенні. Це досить серйозна інфраструктура, щоб це все зробити. Да? Основний у нас ринок збуту – це мережа АТБ. А господарство невелике. І виходить, що я не мав впевненості, що завтра мене не заберуть хлопців. Ну, от, буквально на тій неділі прийшло нашому працівнику у військкомат, да? Ну, хорошо, його було бронювання, він прийшов, пішов в військкомат, відмітився, прийшов в комісію, і тут, а далі що буде? Ви ж розумієте, от пенсіонера... Скільки, який відсоток ваших працівників забрали на службу? Ні, у нас, ми поки... бронювання і перше прийшли, і друге прийшли. Ми прийшли бронювання, ми по тих критеріях кількість працюючих підходимо, ми не проходимо тільки по кількістю землі. Гектарів. Да. І в нас, і, ну, останні критерії ми підпадаємо, але впевненості, розумієте, техніка така, що вже за руль у тракторі держатися нельзя. Там понаживав комп'ютер, тебе GPS-ка води і все. Пенсіонера не посадиш, а це садиш людину, яку ти 5-10 років навчав на це, у його мозги на це на настроєнні, він вміє цю роботу робити. А це ж хлопці, ну, практично так, і всі 25-40 років, отакі. І це досить, ну я ж кажу, іменно у нас специфіка така роботи, теж оце було у нас з цим листом, як, ну, типу, крик душі, що а завтра що? Треба ж і цей фронт, я маю на увазі, тиловий фронт держати. Звісно. Пане Олександре, яка ситуація по Новомосковському району, зазначте, будь ласка. По Новомосковському району, значить, ну, скажу так, я скажу так, що наша країна аграрна. І, безумовно, основна задача зараз в районі стоїть така, щоб не зірвати посівну. Не зірвати посівну, тому що продовольственну безпеку ніхто не відміняв. Іде другий рік війни. І держава, Міністерство економіки розробила систему бронювання, так він називається ДАР, Державний аграрний реєстр. Але цей державний аграрний реєстр заточений під агрохолдинги, під великі підприємства. А малим і середнім підприємствам у нас в районі досить складно отримати бронювання. Критерії по ДАРу, по Державному аграрному реєстру, такі, це кількість землі, як казав Анатолій Іванович, кількість найманих працівників та обороти підприємства. Але малому і середньому бізнесу, як я вже сказав, дуже тяжко отримати бронювання. Можна подати місцеві органи, заключити мобілізаційне завдання і 50% від військовообов'язаних можна забронювати. Але немає системи для малих господарств, яких 50-100 гектар, де голова фермерського господарства, він і голова, він і тракторист, він і бухгалтер, він і працівник. І немає такої системи, щоб, ну, він не підпадає під ці критерії. І я вважаю, що основна задача держави, щоб ми були на одному рівні. Що зараз відбувається у нас? Ми йдемо на уничтоження малого бізнесу сільськогосподарського. Ми йдемо на уничтоження фермерських господарств. Я хочу сказати, що такі держави, передові держави Європи, Франція, Германія, мають у своїй структурі малих фермерських господарств 80-90%. Остальні агрохолдинги. У нас, та все ж наоборот. Коли йде монополізація сільськогосподарського ринку,
це чревато дуже великими наслідками. Тому що ну, перемога буде за нами. Але перемога, а потім перемога і монополізація ринку. Що це буде? Це значить, ну, це не є добре. Тому, як сказав Анатолій Іванович, і в листі у нас написано рівні умови для всіх, для агрохолдинга і для малого підприємства. От в критичній ситуації, от якої кількості фермерів взагалі це стосується? Може, в відсотковому еквіваленті? Під загрозою, яка кількість? Ну, я вам скажу, що в свій час надавали 15% всього земельного запасу для того, щоб, значить, для ведення фермерського господарства, розумієте? Тобто 15% землі, ну, зараз воно більше, тому що зараз можна купити землю, там оренду взяти і створюють фермерське господарство. Ну, я вам скажу, що якщо ми тоді говорили, що фермери дають там 60% всій виробленій продукції, то представте собі, що це таке. Взагалі весь мир, от я хотів би доповнити Олександра Івановича. Дивіться, от всі ці дії нашої влади, вони нас наводять на таку думку, що все-таки середній і малий бізнес вони хочуть знищити. Ну, перше, давайте, почнемо з бронювання. 500 гектарів, а останнім що? Не виходить? Не треба бронювати? Не треба. Хорошо. Значить, закон 6013, який взагалі хоче знищити такий суб'єкт господарювання, як фермерство. Ми це говорили, виступали проти всього, так далі. Тепер, підходить 1 січня. 1 січня, значить, хочуть відмінити мораторій на продаж землі. Люди добрі, кредити ще не спіли віддати за той рік, що пройшли, що брали на посівну компанію. В цьому теж набрались багато кредитів. Значить, продажі нема, порти заблоковані, ціни немає. І ми хочемо, значить, продати, зробити так, щоб землю можна було купити юридичним особам. Всі асоціації громадські, всі, вони виступають проти того, щоб знімати мораторій на продаж землі. Значить, зато всеукраїнський аграрний клуб, він за те, щоб все-таки можна було продавати землю. Хто входить в всеукраїнський аграрний клуб? Ви знаєте? Це всі зернотрейдери, всі великі агрохолдинги, всі косюки, там всі ці транснаціональні компанії, всі в аграрному клубі. Тому що вони ж у нас зерно за копійки скупляють, там продають. Я не говорю, що їм там зараз вони там надприбутки получають, але ж вони в нас за налічку, поки без за готівку скупляють дешево, там продають, воно ж дорожче, розумієте чи ні? Раз готівка ходить, це говорить про те, що аграрний сектор пішов у тінь, хтось на цьому хоче заробити. Це однозначно. Ну гетьман цей і вся ця команда, вони їх не бачать, розумієте? Вони спонсірують. Пане Анатолію, вибачте, у нас ефір не резиновий, будь ласочка, ми маємо закінчувати. Наостанок хочу запитати, от ви відправили питання на початку тижня, цей лист відправили. Якщо скільки чекати, якої реакції, і якщо не отримаєте позитивного рішення, то ваші подальші дії? Ну, ви ж розумієте, зараз там якісь там блокування, там мітинги, все це заборонено, ми нічого не можемо зробити, ми пов'язані. Але ж ми бачимо, що Міністерство аграрної політики, воно відстоює тільки великі, крупні підприємства. Підприємства, середній і малий бізнес їм не нужен. Хоча одне із умов прийняття України у Євросоюз – це те, що ми повинні розвивати малий і середній бізнес, розумієте? І вони бояться нашого аграрного сектора, тому що я зустрічався з депутатами Європарламенту, обговорив, вони прямо говорять, ми вас боїмось, тому що ваші агрохолдинги, це вже тільки вони сюди зайдуть, це корупція номер один буде і в них, така сама, як і в нас, розумієте, яка ситуація? Ну, нас щось не чують і ніхто цього не розуміє. Для цього ви сьогодні тут присутні. Для цього ми сьогодні прийшли. Так, вашого листа направили. Що будете робити, якщо не отримаєте позитивної реакції? Ну, не знаю, будемо думати, що ми зробити. Тим більше, це якби не воєнні умови, ми знаємо, що робити. Але зараз у воєнних умовах, в воєнному стані, ми якби обмежені в цих своїх діях. Але будемо стукати далі, будемо виступати в ефірах, будемо говорити про ці проблеми, для того, щоб нас все-таки почули. Ми розуміємо президента, йому зараз не до цього, він займається більш серйозними питаннями. Але вся ця свита, вся ця, значить, всі ці люди, які його окружають, вони настроєні, заточені на те, щоб розвивати свої лічні інтереси, розумієте, забули за всіх остальних. Так.
Дякуємо вам за вашу думку, дякуємо за те, що завітали до нашої студії, озвучили свою проблему. Нагадую, ми сьогодні говорили про звернення фермерів Дніпропетровської області до президента України. У нашій студії були голова Асоціації фермерів Новомосковського району Олександр Суліма, голова Конгресу фермерів Дніпропетровської області Анатолій Гайворонський, голова Асоціації фермерів Дніпропетровського району Олександр Лапа. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».